Велика, гарна, утеплена, з новеньким перекриттям та облаштованим подвір'ям. Аж не віриться, що всього лише кілька місяців тому ця будівля мала не такий привабливий вигляд. Та завдяки коштам освітньої субвенції, яку Клесівська ОТГ отримала в результаті об'єднання, вдалося за короткий період зробити капітальні зовнішні та внутрішні ремонтні роботи у дитячому садочку, який наразі відвідує до сотні маленьких вихованців. Обійшлося все це у суму понад 500 тисяч гривень. Та найбільше клесівчани тішаться твердопаливним котлом, що забезпечує закладу значну економію коштів. Економія в три рази – це суттєво, і що й дало і тепло, і діти, і батьки кажуть, що за той час, який існував садочок, що такого тепла не було, що діти колись лягали і в рукавичках, і одіти, а це в нас на подачі на котлу було 65, а весь садик був в теплі. Свіжими ремонтами хизуються і у Клесівській школі. У вчительських кабінетах та класах пахне деревиною, адже обшивати стіни вирішили вагонкою. Це хоч і дорожче, але надійніше. Окрім того, було замінено вікна та двері, оновлено матеріально-технічну базу. Та найбільша гордість – це шкільне лісництво «Сосновий бір» держпідприємства «Клесівський лісгосп», який вже має досягнення – перше місце в області за експериментально-дослідницьку роботу – вирощування сосни звичайної на ґрунтах, пошкоджених в результаті видобутку бурштину. Наші діти експериментально займаються живцюванням, живцюють наші культури у парничку, потім ці культури ми висаджуємо на шкілку, яка ось ви бачите, і за рахунок культур, які вже приймаються, ми проводимо повністю озеленення території нашої школи, і, зокрема, і садочків, і магазинів. Заступник голови Клесівської селищної ради Тетяна Коханевич розповідає, вони продемонстрували досягнення лише у бюджетній сфері. Незважаючи на це, за останні неповні два роки було зроблено теж чимало. Було зроблено капітальний ремонт двох дорів, це на суму майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Крім лінії електропередач, яка була побудована в Карпилівці, ми побудували лінію електропередач і в Клесіві на 1 мільйон 158 тисяч гривень. Закупили сміттєвоз для збирання сміття. Це 2 мільйони 117 тисяч гривень. Відповідно, закупивши сміттєвоз, треба що? Сміттєві баки. Закупили на 342 тисячі сміттєвих баків, які проставляли як не лише по селищу самому Клесій, а в село Клесів і село Пугач. Тобто зроблено є чимало. Тетяна Коханевич додає, попереду не менш амбітні плани. Зокрема, вони хочуть провести нові лінії електропередач, зробити освітлення, відремонтувати занедбані ділянки дороги та реконструювати вулицю Центральну. Вікторія Бондар, Роман Шикуниць, випуск новин.